Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Пікет атовців і спроби провести негайну люстрацію в сесійній залі та прийняття обласного бюджету. Відбулася чергова сесія обласної ради. Представники громадських організацій, учасників АТО внесли відчутні корективи в роботу депутатів. Їх збурило призначення керівником медичної комісії колишнього регіонала. Атовці під стінами обласної ради кажуть, прийшли вимагати люстрації із керівних посад усіх колишніх регіоналів. У нас було звернення тиждень тому до голови обласної ради, щоб зібрати позачергову сесію і винести це питання на порядок денний, але відповіді не було, тому ми це все переклали на сьогодні, і сьогодні це питання будемо піднімати вже доволі жорстко. З діями не забарились. Поки депутати лише формували порядок денний, пікетувальники зайшли до сесійної зали. Місце одразу зайняли біля трибуни. Обурені насамперед кажуть, що комісію, яка опікується атовцями, очолив колишній регіонал. Верхом цинізму в вашій подачі стало обрання на посаду голови комісії з питань охорони здоров'я, праці соціального захисту населення та підтримки учасників АТО і членів їх сімей. Рожки Аурел Іванович, представника партії «Наш край». Тобто опікуватися учасниками АТО та їх родинами буде один з тих, за чиє безпосередню участь і розпочалося АТО, і війна на Сході. Вимагали люстрації атовці для інших керівників, причетних до партії регіонів. Зайняв високу посаду і товариш Магнівич. Одним з очільників партії регіонів області – в Хотинському районі головою районної ради став плаксивий, яскравий прихильник Вігнатія Янукович. Вчора головою районної ради в Сокирянському районі обрано Василя Васильовича. В Україні пройшла революція гідності. Втік Янукович. Хвилі, які служили йому в партії регіонів, мали б застрелитись по закону чисті. Тим часом сам Орел Рожка спростував свою причетність до регіоналів і сказав, що може звільнити посаду, якщо так вирішать депутати. Якщо запропонують, то, звісно, це я зроблю. Без питань. Після перерви депутати повернулись до порядку денного. Вони прийняли обласний бюджет на наступний рік. Одностайності в сесійній залі не отримало звернення свободівців щодо відставки уряду. Натомість більшість проголосувала за недовіру Валентину Манілічу та звільнення Орела Рожки. На його місце призначили Ігоря Малишевського, який тривалий час працював медиком на передовій. Це кандидат пікетувальників влаштував. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Усі заплановані роботи служба автомобільних доріг у Чернівецькій області виконала. Про це на прес-конференції розповів начальник служби Ігор Гах. Цьогоріч вони відремонтували 16 кілометрів дороги Стрий – Івано-Франківськ – Чернівці – Мамалига. Частину покриття замінили за кошти програми розвиток дорожнього господарства областей української частини Карпатського регіону у сумі понад 37 мільйонів гривень. Ще частину – за кошти з понадпланових надходжень митниці. Ще 65 кілометрів цієї дороги планують відремонтувати вже наступного року. Замінили покриття дороги в місті Вашківці. На нього витратили 4 мільйони гривень. На ділянку ж траси Житомир-Чернівці, де завершують ремонтні роботи, витратили 3,5 мільйони. Було передбачено на Чернівецьку область 37,5 мільйонів на поточний середній ремонт автомобільної дороги Н-10 Стрий Івано-Франків, Чернівці, Мамалига. Чернівецька область – одна з найперших областей, яка завершила ці роботи. По ділянці дороги обхід Хотина, дорога Н-03 Житомир-Чернівці, нам вдалося перекрити верхнім слоєм асфальтобетону 1,1 кілометра автомобільної дороги, це від моста в Отаках безпосередньо до кільця. Також за рік дорожники ліквідували ями та основні деформації на дорогах в області. З передбачених 67 мільйонів гривень на утримання та поточний ремонт доріг 58 мільйонів вже оплачено. Сучасні потужні екскаватори, автомобілі та ґрунторозпушувачі отримала Кіцманщина для боротьби з ерозією ґрунтів та покращення їх стану. Обладнання для робіт отримали за кошти транскордонного проєкту використання європейського досвіду по боротьбі з ерозією ґрунтів. Руйнування ґрунту та родючого шару – давня проблема Кіцманщини. Вирішити проблему не вдавалося, бо спеціальної техніки для цього не було. Та завдяки транскордонному проєкту використання європейського досвіду по боротьбі з ерозією ґрунтів, кіцманські аграрії отримали сучасне обладнання. Старої техніки зовсім не було на цих цілях. Десь Європейський Союз думає про майбутнє, і ми спільно з ними, завдячуючи їхній фінансовій підтримці, мали можливість отримати дану техніку, придбати їх для того, щоб вона працювала вже в Україні, на Буковині.
зокрема на Кіцмичні, для того, щоб ми могли здійснити всі ті заходи по підвищенню родючості ґрунтів і в кінцевому етапі для збільшення ефективності віддачі 1 гектара сільськогосподарських угідь. Кіцмичина вже отримала 2 екскаватора світового бренду JCB, 2 італійських ґрунторозпушувачі та 2 автомобілі КРАС. На це вже витратили 7,5 мільйонів гривень. Наразі тут чекають на ще 2 екскаватори. Буде працювати на наших землях, землях населених пунктів, землях аграрних формувань району, для того, щоб ми десь могли зберегти у належному нормальному стані нашу землю, тобто десь відвести воду, десь провести заходи по вітровій ерозії, тобто і ґрунтопоглиблювальні роботи, і днопоглиблювальні, і руслорегулюючі роботи. Очільники краю кажуть, вона допоможе вирішити проблему руйнування ґрунту та значно покращить економічну ситуацію області. Покращиться екологічна ситуація і покращиться економія, зокрема використання землі, йде боротьба з ерозією ґрунтів. Де ми знаємо, що якщо це не проводити, то змивається саме родючий ґрунт, а щоб ці процеси були контрольовані, якраз буде проводитись боротьба з ерозією ґрунтів. У проєкті беруть участь також Молдова та Румунія. Загальний бюджет проєкту складає майже 1 мільйон 700 тисяч євро, з них 1,5 мільйона – від Європейського товариства. Олександра Агієва, Іван Чижик, місцевий час. З мандаринами, теплим одягом та концертом поїдуть чернівецькі волонтери на схід на різдвяні свята. Повезуть ще й музичне відео про вітання. Ти не здавайся, ми тебе чекаємо. Ти не здавайся, знай, що з тобою правда, з тобою віра, з тобою Бог. Ти не здавайся, з тобою хоч привітання записували непрофесійні співаки, проте воно вийшло щирим та теплим. Адже вітали наших бійців діти, які спеціально до Різдва намалювали їм малюнки, та волонтери, які постійно тішать їх подарунками, не лише на свята. Повезе все це хлопця Марина Тимофійчук, яка планує там ще й виступити з концертами. Скоріше повертайтеся додому. Дівчата з армії СОС збирають кошти на проїзд. І є близько 5 тисяч гривень вже дали благодійники. Ну, вони так як благодійники, вони влаштовують лоти, виставляють на сторіночці Фейсбуку, і хто дасть за лот більшу суму. От ось так збираються кошти на проїзд. Виставляють або гільзи, або ще якісь предмети мистецтва, розмальовані, щось такі цікавинки. Всі кажуть, давайте щось привези нам когось такого, ну що воно десь там защемило. Ну, вона почала показувати кліпи. Вона каже, так. Там є один хлопець. Стався, мені здається, його звати. В сюжетах його на всеукраїнських каналах теж показували, відірвало ногу, він десантник, він знов став на ту ногу, він знов стрибає. І от він один з тих, хто теж чекає нас. 25 грудня католики, протестанти та лютерани відзначають велике свято – народження Спасителя світу Ісуса Христа. У переддень віряни збираються із родинами за святою вечерею, а в день Різдва відвідують святкові богослужіння. Різдво Христове – одне з найбільших та найважливіших християнських свят. У цей день на світ з'явився Син Божий. Віряни кажуть, з цього моменту розпочалася історія спасіння всього людства. Він прийшов на землю і став людиною. Це, можна сказати, прояв найбільшої солідарності по відношенню до всього людства. Бог вирішив стати людиною і тим самим прийняти на себе всі наші людські тягарі нашого життя. Святкування розпочинається в переддень Різдва Христового. Віряни готують 12 різних страв, збираються із родиною за столом, моляться та колядують. Чекаємо цього свята цілий рік. Так як наші діди, прадіди святкували, так і ми святкуємо Різдво Христове, тому що віримо, що Ісус Христос народився і потім все-таки прийняв хрест за свій народ, освободив народ від гріха. Наступного дня у Чернівцях в костелі Воздвиження Святого Христа проводять служби. Зранку – польською, з обіду – українською мовою. Прихожани, які у свято прийшли на богослужіння, кажуть, цьогоріч найбільше моляться за злагоду та мир в Україні. Молимося за спасіння України. За те, щоб діти жили в мирі, злагоді, внуки, щоб в
все було гаразд і достаток в домі. Щоб не було війни, щоб було мирно у нас в Україні, щоб було все добре. Олександра Агієва, Іван Чижик, місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього лише доброго.